У Дніпропетровському слідчому ізоляторі розпочався новий навчальний рік для 5 учнів, які зараз під слідством. Також разом з ними навчаються школярі, які вже отримали вирок, однак залишилися відбувати покарання у СІЗО. Вони переважно допомагають персоналу по господарству. Затримані розповідають, що зазвичай за ґратами в них підвищується тяга до знань. На свободі в мене як було бажання вчитися, я вчився, але... Учился вроде бы хорошо, но в то же время я отдалялся от учения. У меня не выходило с учителями. Тут я сюда попал, и я, наоборот, еще больше осознал, что учение – свет, ну, что надо учиться. Можливо, одна з причин такої жаги до знань – це те, що оцінки можуть впливати на дострокове звільнення. Це у випадку, якщо доведуть вину, і суд винесе невтішний вирок. Для несовершеннолетніх отношение к учебе – це як отношение уже отбывающих наказания в исправительных колониях к труду. Это обязательный процесс, по которому делается оценка степени исправления и готовности к самостоятельной жизни после освобождения. Зазвичай у класах до 10 учнів, але різного віку. І вчаться вони за програмами різних класів. Отже, вчителям часто доводиться працювати з учнями індивідуально, бо всі мають різний рівень знань. Є такі учні, які дуже грамотно пишуть, пишуть вірші, пишуть твори, а трапляються такі учні, які знають не всі букви. День знань в СІЗО не обійшовся без подарунків. Їх привезли волонтери та представники влади. Сергій Філіпов, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.